Бригада ремонтників працюють на центральній Карпатській вулиці Воловця. Взялися за ямковий ремонт. Тамтешні раді, що хоч трохи ями залатають, адже дороги у селищі і справді діряві. Щоправда, про капітальний ремонт автошляхів і не мріють. Надіємося, що покращиться вже, звісно, бо далі не куди вже. Та вони кожен рік по 10 разів роблять. Ну що, ну видите, які дороги. Тут вже робили в тому році. Що ж кожен рік одно і те ж таке ділить? Дуже маленький слой дають асфальт. Ямковий ремонт вулиці Карпатської здійснює бригада Свалявського райавтодору з Нижньоворізької дільниці. До районної лікарні від кругового руху і фінансування за рахунок селищної ради. Ми будемо працювати, щоб благоустроїти наш рідний районний центр. З фінансуванням ямкового ремонту виникла проблема, адже ця ділянка у підпорядкуванні облавтодору. Вони не заклали ямковий ремонт вулиці цієї. Звичайно, Воловецька селищна рада почала ініціювати, щоб служба автомобільних доріг, так як вона не є на нашому балансі, дала нам дозвіл зробити ямковий ремонт центральною вулицею. Півтора місяці переписки службою автодору і дозвіл отримано 31 травня. Але це ще не всі проблеми, які виникають у чиновників місцевого рівня. Ми не можемо на поточний ремонт більше пускати, як 200 тисяч гривень. Згідно бюджетного кодексу, тому зараз ми склали калькуляцію поки що на 195 тисяч. А там подивимося по ходу, скільки нам вийде, будемо приймати рішення далі. Паралельно викладають бруківкою тротуар по ліву сторону вулиці Карпатської. Тротуари строїли, треба було спочатку з своєї сторони робити тротуар, бо коли у нас йдуть великі дощі, то все, вода стікає нам сюди, біля хати, все, ми тоді беремо лопати, відра, все, спилаємо. 300 метрів бруківки прокладуть від швидкої медичної допомоги до суду. Вартість робіт – 930 тисяч гривень. Деякі проекти вже вдалося реалізувати цього року. Капітальний ремонт Воловці вулиця Бурканюка, ми її завершили. Потім завершили капітальний ремонт вулиці Шевченка. І зараз ми робимо, маємо на меті, кошти вже спрямовані. Договір вже підписаний, 30% передплата вже пішла нашому підрядчику. Ми проводимо капітальний ремонт вулиці Підгірної. Це майже 2 кілометри асфальтного покриття. На відновлення дороги на вулиці Підгірній вже перерахували підряднику 2 мільйони 300 тисяч гривень. Також у планах на цей рік капремонт вулиці Суворова. Від залізничного переїзду до повороту на вулицю Лесі Українки. Кошторисна вартість робіт – 1 60 тисяч гривень. Договір з підрядником вже підписаний, 30% передплати сплачено. Хоч і повільно, але своїми силами намагаються привести селище до ладу.